Номер 13, Юлія Березенець, номер 15, Ніна Фахрудінова. Розпочинається перша чверть матчу. Юлія Березенець, прошу. Юлія Березенець, другу сторону. Інна Кочубей, номер 7, перший хол. Ваня Кришкай, номер 15, перший хол. Зона перерова баскетбольного клубу «Француз». Мирям Уроніля, номер 9, перший хол. Мар'яна Комар'як. Стоп!
Мирян Мирамия, 2 очки. Людмила Шимкова, 2 очки. Інна Кочубайна, номер 7, другий фаул. Катерина Тарасенко, номер 9, перший фаул. Вийшла, Юля! Подпорта! Катерина Тарасенко, не втікає! Вийшла, Кочубай, 2 очки. Thank you.
Юрія Мураніля, номер 9, другий фол. Це перший хол. Завершується перший четверт матчу між командами Франківськ та Тінькофф. Рахунок 9-18 на користь команди Тінькофф. Розпочинається другий четверт матчу. Десятий перший гол.
15 Чубаев, 3 очки. Перший гол. Садник номер 6 і другий фол. Це перший фол. Катерина Поліничка, номер 11, перший фол. Кристина Мацько, 2 очки. Yeah.
Перерова баскетбольного клубу «Франківськ». Ольга Кришталь, третій. Номер 15, третій хол. Лариса Останник, номер 6, третій хол. Катерина Поляничка. Катерина Поляничка, два очки. Голосів зараховано. Катерина Терещенко, номер 9, другий хол. Анастасія Савицька, номер 5, перший фол.
Катерина Поляничка. Поляничка, номер 11, другий гол. Пошел. Дар'я Завидіна, номер 10, другий хол. Людмила Тимкова. Ірина Басалик, 3 очки.
Завершується друга чверть матчу між командами Франківська Пінську в рахунок 24-37 на користь. Розпочинається третя чверть матчу. Yeah!
Юлія Березунець. Тима Фахрудінова, номер 15, перший фаул. Номер 15 і 4 фол. Thank you.
футбольного клубу «Француз». Ілля Муромія, номер 9, третій фаул. Катерина Полюничка, номер 11, третій фаул. Катерина Терещенко, номер 9, третій фаул. Мар'яна Комарняк, номер 13, другий фаул. Залишилася третя чверть, команда має Франциска Зінкова. Розпочинається четверта чверть матчу. Мирям Уроніля, номер 9, четвертий фаул. Мирям Уроніля, 2-3. Все.
Юлія Березанець, номер 13, другий гол. Мар'яна Комарняк, номер 13, третій гол. І на Кошубей, Кривочки.
Головне перерога футбольного клубу «Франківка». Мар'яна Комарняк, номер 13, четвертий фол. Віталія Скорбачук. Катерина Павлівська, номер 11, четвертий гол. Наталія Скорбачук, номер 12, другий фол.
Дякую. Thank you.
Голоски зараховано.